Ну, давайте, шановна, проводьте прийом, будь ласка. Ми дзвонимо. У мене також немає часу, у мене також робочий час і чекають люди. Вони сказали, що вони зараз все власні. Я спілкувалася з прокуратурою міста з цього приводу. Я вам роз'ясню, що, будь ласка, хто прийшов на прийом? Наскільки я зрозуміла, питання стосується стану досудового розслідування. Правильно? Прошу. Да, то есть, розголошення відомостей не судового розслідування, воно заборонено. Ми не просимо вас і тому проведення запису я вважаю неправильним і некоректним. Я вам роз'яснила вимоги чинного законодавства. КПК України, закон про звернення громадян. Конструкцію про порядок прийому звернення громадян прокуратури. Ми вас просили, щоб ви розголошували таємницю слідства. А нагадайте 34 статтю Конституції, будь ласка. Нагадайте, 34 статтю, закон прямої дії. Шановне, ви на сьогоднішній час перешкоджаєте мені проводити прийом громадян. Так, проводьте. Ви перешкоджаєте я проводити фіксую. Прийом громадян. Я не перешкоджаю. Заходьте. Як я перешкоджаю? Заходьте. Дивись. Заходьте, проводьте, вас ми люди чекають. Ми приходили, ми були на прийомі у вас, так? В п'ятницю. Ми порозмовляли з вами, і ми сказали, що ми прийдемо в понеділок до керівника прокуратури. Розумієте? І тут якось так співпало, що ми прийшли. Що в понеділок, а керівника нема. Ви розумієте? Ну, це... Керівник має право на відповідь. Я розумію, що він має право. Ви розумієте? Але ви заступник, напевно. Якщо б керівник нас прийняв, ми ж прийшли до керівника. І в п'ятницю прокуратура знала, що ми прийдемо. Ну як це так співпало, що коли ми прийшли, він сам пішов в відпустку. Ну це ж несправедливо, ну так не повинно бути. Вона має право, тільки вона... Ну, ви ж зараз знаєте, що воно порядок. Але ж в п'ятницю ви повинні були з ним поспілкуватися стосовно того, що ми прийдемо до нього в понеділок на прийом, у приймальний день. Ну, ми нічого не порушуємо, ми прийшли я, запитати... Я готова спілкуватися з кожним з вас. Будь ласка. Скажіть, будь ласка. Але не зловживайте, знов-таки. Та ми не зловживаємо. Скажіть, будь ласка, ви спілкувалися з керівником стосовно питань, ті, які ми обговорювали? Якщо у вас є якісь питання, я готова з вами спілкуватися, будь ласка. Я хочу розвістити прийом. До мене звертаються громадяни, я не можу прийняти, тому що... Шановна. Я не знаю, чи ви прокурор, чи не прокурор, але я вас повідомляю, що статтею Кримінального кодексу, це стаття 171, перешкоджання журналістської діяльності, в частині 2 вказано, що будь-який вплив на журналіста тягне за собою кримінальну відповідальність. Ви не впливаєте? Так, про злочину, будь ласка, звертайтеся. Та я звернусь, да. Чому ви перешкоджаєте? Проводьте прийом. Я... Проводьте прийом. Ви мені так, да. Проводити прийом. Я не перешкоджаю. Ви розумієте? Ви звертаєтеся, з якого питання? Інна Володимирівна, послухайте. Коли ми були в п'ятницю у вас, ви заборонили проводити зйомку. Так? Інна Володимирівна. Ви заборонили проводити зйомку. Ми не проводили зйомку. Тільки ви пообіцяли, що понеділок буде зустріч. Давайте спілкуватися з конструктором. З якого питання ви прийшли? Ви прийшли з питання стану досудового розслідування. Так. Так? Так. Стаття 222. Забороняє розголошувати відомості. Ми не просимо вас розголошувати. Взагалі спілкування з приводу стану досудового розслідування воно не передбачає. Розумієте? Проводити відеозйомку. А скажіть, прийшли. Скажіть, будь ласка, у мене до вас питання. А от скажіть, будь ласка, чому мене людина досудове розслідування? Інна Володимирівна. Нам не можна, вам можна? Інна Володимирівна. Нам можемо не можна, вам можна? Потрапити до керівника. Можна вам задати запитання? Дві-три особи, будь ласка, я готова з вами спілкуватися. Заходьте, давайте поспілкуємося. Приберіть, будь ласка, камеру. Можна вам задати декілька запитань? Ні. Звертатися до прес-служби як журналіст. І ми вирішимо час, питання, з яких ми будемо спілкуватися. Нам не можна. Я повинен з вами визначати питання. Скажіть, будь ласка, чому... Дайте мені можливість приймати. Чому прокуратура кришує даного забудовника, який будує незаконну заправку? Зверніть, будь ласка, приміщення. Скажіть, про яку суму прокуратура отримала від забудовника? Я не знаю, як вас звати. Я вам задав запитання. Ви представляєтеся. Ви представитесь? Мене співпрацювання Володимирівна, заступник керівника. Посвідчення є? Є у вас посвідчення? У
мене є посвідчення, будь ласка, стань чергу. Повноваження виникає при наявності посвідчення. В мене посвідчення є. Будь ласка, я хотів би побачити ваше посвідчення. Будь ласка, зверніть приміщення. Це український журнал «Корупціонер в Україні». Не перебивайте, коли я розмовляю з вами. До мене на прийом прийшли громадяни. Я теж прийшов до вас на прийом. Мене поліція задула газом на ці заправки. Яку ви кришуєте? З якої отримуєте кошти? Неправомірну вигоду. Якщо у вас є факти, звертайтесь до правоохоронних органів. Ми з'ясовуємо це. Тому я вам і задаю ці питання, щоб ви прокоментували. Я задаю запитання, які вважаю за потрібне. Ми хочемо потрапити до керівника. Ви можете, як заступник, організувати нам зустріч з керівником? Інна Володимирівна, ви можете нам організувати зустріч з керівником? Керівник буде приймати в наступному. Ви розумієте, ви кажете, три чоловіка. Ось хай приводить прийом. Ось котрих тітушки та поліціянти били на АЗС. І ви кажете, що вони не мають права прийти на вас на прийом, що прийшло такі три чоловіки. Я з вами готова спілкуватися, я з вами не розмовляю. Всіма. Ну, ви розумієте, коли ми спілкувалися в п'ятницю з усіма, так. Воно перетворилося на балаган. Так ми не знімали нічого. Ми на з вами балаган, оскільки кожна людина кричить. Ми домовилися, що прийдемо в понеділок, а керівника в понеділок нема. Ось який балаган. Ви згодні, що ініціативна група буде спілкуватися? Це і є ініціативна група. Це є все ініціативна група. Тут ж нема чужих людей. 10 осіб – це, м'яко кажучи, не конструктивно. Кожна людина кричить. Так було минулу п'ятницю. Ми будемо не можемо з вами взагалі тут нормально поспілкуватися. Якщо ви будете согласні з нами общатися, кожен буде по очереді задавати вам вопроси. Давайте кожен почерпнути. Інна Володимирівна, ви можете як заступник організувати нам зустріч з керівником Київської місцевої прокуратури номер 2? Будь ласка, в наступний понеділок буде проводитися прийом громадян з 9 до 13 години. Дивіться, ми в п'ятницю. Ви таке ж казали, ми прийшли в понеділок, зараз нема. Ми можемо зараз, щоб нас записали на наступний понеділок, щоб ми прийшли, нікого не було у відпустці. Ви розумієте, це життя. Я розумію. Бувають випадки, люди хворіють, так. Припадають в відпустці. Так. Це не Інна Володимирівна, ми можемо зараз офіційно... Але я вам пообіцяю, що ми сюди ходимо на роботу. Ви не ходите в п'ятницю, це був перший прийом у мене. Інна Володимирівна. І я роз'яснила, як я вам бачу вихід ситуації, правда? Суботу, неділю, вибачте, я не можу примусити слідчих працювати. Скажіть, давайте на понеділок ми зараз запишемось на прийом, нам потрібен керівник. Єдине прохання – зателефонувати на приймальню і уточнити, щоб був керівник на місці, щоб не було випадку, що ви як замісник можете нам організувати, записати нас попередньо? У нас немає запису. Ви приходите на прийом. Ми приходимо вже до вас декілька разів, і ось ми сьогодні прийшли, його не застали. Ви як замісник, скажіть, будь ласка, ви з ним поспілкувалися, ви донесли, що ми хочемо прийти в понеділок? Давайте ці питання. Ви можете, будь ласка, попередньо там... записати в блокнот собі, я не знаю, в ежедневник, куди-небудь, що ми хочемо з ним поспілкуватися і зустрітися. І дуже просить громада Ревуцького, щоб він був на місці в наступний понеділок і поспілкувався, будь ласка, з нами, виділив свій час. Ну, в нього буде прийом, в нього і зараз є прийом, але знову... Він у відпустці. Так, я розумію, що він у відпустці. Ви, як замісник його, можете передати інформацію, попередньо записати нас, піти, попередньо записати нас, щоб ми прийшли. Тому що люди відпрошуються з роботи, люди сьогодні не поїхали на роботу, прийшли до нього на зустріч, а він... виявився у відпустці. В п'ятницю ви нас не попередили, що він буде в терміновій, там не в терміновій відпустці. Ми відпросилися з роботи і прийшли сюди до нього, тому що дуже важливе питання. Будь ласка, звертайтесь наступний понеділок. Ще раз ви не можете звернутися. Я прогарантувати, що це життя, ще раз вам кажу. Ви розумієте, що у вас оця інформація... Якщо все буде добре, він вас без проблем прийме. Інна Володимирівна, оця інформація з вашого офіційного сайту. От це офіційний сайт Київської місцевої прокуратури. Подивіться, хвилиночку. Написано, що у нього він приймає в четвер. Тут у вас написано, що прийом в понеділок. Не відповідає. Ну, ви розумієте, ми не знаємо, коли приходити на прийом. Ви розумієте, ми зараз прийшли, коли ви нам сказали, що прийому немає. Давайте ми запишемось на прийом. Будь
Як це нам зробити? Я не хочу, щоб вийшло як зараз. Що ми прийдемо, зараз прийде громада, прийде. І також понеділок нікого не буде. Вийдете чи ви, чи інший заступник, і також не вислухає громаду. Ми можемо зараз, ви як заступник керівника, ви можете записати на прийом, щоб це було офіційно, будь ласка. Будь ласка, лише якщо, щоб не було якихось негараздів, зателефонуйте ще раз в понеділок, щоб він був на місці. Тобто, я йому донесу. Ну ми в понеділок прийдемо о 9-й ранку. У вас прийом з 9-ї ранки. Мені у 8-й дзвонить, ну, тут же нікого не буде. Я у вас питаю. Ну, не буде керівника, буде виконувач обов'язків. Тобто ви? Так, хто буде призначений. Скажіть, будь ласка, ще ви спілкувалися стосовно тої наради, про котру ви нам що ми спілкуємося вже, давайте спілкуватися, давайте прибирати камери, там, я спілкуюся з вами. Є камера чи нема камери? Давайте записуватися на прийом, у вас є якийсь журнал, щоб ви записалися на прийом? Давайте запишемося разом. Так. Ви сьогодні? Чи... Ми сьогодні запишемося на прийом, на понеділок. На запис немає. В книзі обліку звернення громадян фіксується вже прийняті громадяни. А ви можете зафіксувати, що ми прийшли в вашій книзі, що ми прийшли з проханням організувати прийом в понеділок? Можете. Ви можете в цій книзі зафіксувати це? Так. Давайте. Так, блокнот не в обліку, можна записувати. Ну, журналі. Ну, це інформація з вашого підсумку. Я не розумію. Ви спілкувалися з керівником чи ні? Це не важко. Так чи ні? Ну, я хочу розуміти, чи спілкувалися ви стосовно нашої зустрічі? В якій годині ви приходили до мене? О котрій годині до вас приходили? Ну, десь об 11-й. Ви рахуєте, що за суботу неділю можна вирішити всі дні? В п'ятницю можна було сказати, як я не змогла бути. Тому нам потрібно зустріч з керівником. Якщо у вас, щодо нашого питання, не відбулося наради, так? Тобто не вирішили питання, нам потрібен керівник. Тобто ви сьогодні не зможете нам надати навіть ті відповіді, що нас турбують, тому що ви з керівником не спілкувалися. Скажіть, будь ласка, призначили вже нараду на котре число чи ще стосовно питання нашого болючого дуже питання? Чи призначили вже якусь нараду, як ви казали, що буде у вас спільна нарада і ви спробуєте? Давайте, дамо журнал ваш. Чому? Мої дії, може, зараз скажете в суді. Якщо, будь ласка. О. Посвідчення принесли нам якраз. Говорите. Ми хочемо зафіксувати, що... Я фамілію вашу запишу. У нас є дані... А у нас є... Ми записували там наш 10... Добре. Побачу, можете не розкривати. Саша, нехай записують від громади. Ми ж не можемо кожен день змінитися. Одного дня одна прийшла, другого дня друга, тому що ми не можемо кожен день роботу рішати. Запишіть, так, три фамілії. Жигун Олександр Васильович. Так, звичайно. 9, так? Так, Ні, ми хочемо зафіксувати, ми хочемо в понеділок щодо стану досудового розслідування. Що, десь прям кучку писати, що хотіти? З питання прийому керівником. Звернулися з питання прийому. З питання прийому, особисто. Зараз скажу, якого числа, понеділок, так? Це буде 16, понеділок?
Так, подивіться, 16.07. Звернення щодо особистого прийому керівником. 16.07.2018. Вы можете зафиксировать или телефон, если вдруг у вас вы в пятницу ж будете знать, что в пятницу не будет вашего руководителя. Можно, чтобы мы не приходили сюда? Вы позвонили в пятницу. Будет такая информация. Ну, если якісь непереборні обставини, давайте проголосуємо і попередимо про неможливо. 726-1747. Ми ж тоді ще записали. 1647. 726-1747. Будемо чекати наступного понеділка. Будемо надіятися, що зустріч буде більш конструктивна. І ми почуємо. І не знайдеться ніяких причин її відмінити. Скажіть, будь ласка, можливо, вам зараз потрібно написати якусь заяву, бумагу, щоб були присутні журналісти? Ми дуже багато передавали вже звернень, розумієте, і реєстрували їх, а на жаль, звернення особисто від громади, я не пам'ятаю, за останні два місяці взагалі не було звернень. Дивіться, ось. Там колективна була заява, були депутатські. Останнім часом зареєстрировано я особисто від депутатів. Да, это было, а к нему обратили. Від громади звернень не було. Якщо у вас є звернення, яке ви бажаєте викласти, будь ласка, ми приймемо. Так ми реєстрували, ми подавали ще. Ми з проханням подавати. Ну, смысл его регистрировать, если оно уже есть у вас. Ну, да. Оно есть, и здесь мы просили. Вот смотрите, что мы там просили с подписями. Да. Еще на Вайдене. Это официально у вас с регистрацией. Почему? Мы тоді в понеділок візьмемо всі звернення. Добре, я подавали. Нет, сюда. Передавись, будь ласка, зараз. Передавись, щоб воно було. А какого числа? Наступний понеділок, скажеш. Це, наверное, неделю назад. Да, і також ще там подавали. Такого відео не було. Такого дуже ніколи. Смотрите, вот здесь то же самое. Текст. Вот извините. Все депутатские. Так вот такое. Да, так здесь прохание было. А, это вы показываете просто текстов? Нет, вот такое тоже было. Такого я не помню, а это есть. Это 100% есть. Да. Нет, видите, мы просили особистого приема организовать. Ну, то есть даже ответа нет. Я вам просто говорю. Если у вас есть, вы готовы звернение, почему вы не подписали? Да мы его регистрировали, это Волковец, с подписями людей. А есть у вас этот, ну, копия? Я не пам'ятаю таке звернення. Ну, тоді, так, є все. Чоловіка. Просто не всі можуть, ми ж працюємо. Я таке звернення не бачу. Чоловік просто з собою його не ми тоді в понеділок візьмемо всі звернення, котрі ми направили від людей, від депутатів. Все, що ми направили, ми візьмемо з собою. Якщо вам буде зручно, то візьмемо. Добре, візьмемо обов'язково. Добре тоді. Ви хочете записати?